дня, дорогі учасники нашої конференції. Нещодавно, 1 грудня, музична громадськість відзначала ювілей 140-річчя від дня народження видатного українського композитора Миколи Леонтовича. Наша школа теж долучається до вшанування видатної непересічної постаті в українській музичній культурі, проводячи шкільну конференцію. Мета цієї конференції – якнайяскравіше розкрити особистість Леонтовича, композитора, хорового диригента, громадського діяча, педагога і просто людини з великої букви. Наша конференція мистецька, тому виступи учнів-доповідачів, ваших товаришів, звичайно, будуть переплітатись із звучанням творів композитора. Українська хорова музика минулого багата на яскраві творчі особистості. Микола Дилецький, Максим Березовський, Дмитро Бортнянський, Артемій Ведень, Микола Лисенко, Кирило Стеценко, Олександр Кошиць. І вагоме місце у ряду цьому посідає Микола Леонтович,
який у своїй творчості органічно злитий з багатющою народнопісенною культурою України, вигранив досконалі й неперевершені форми виявлення у музиці художньої суті національного духу. Сама постать митця довгі десятиліття, немов магніт, притягує до себе увагу не тільки музикантів, шанувальників хорового співу, а й культурної громади, діячів церкви та й звичайних пересічних людей. Багато з фактів його короткого і трагічного життя замовчувалося упродовж майже всього пореволюційного періоду ХХ століття. Дозовано і відкоректовано радянською цензурою видавались його твори. У 1990-ті роки ситуація змінилась на краще. Зазвучала його духовна музика. У нових варіантах постали вже знайомі раніше обробки деяких кращих українських хорів і пісень. Літургія та духовні піснеспіви Леонтовича стали окрасою репертуарів українських хорів і звучали далеко за межами України. Музиканти об'єдналися у Всеукраїнське музичне товариство імені Миколи Леонтовича. Відбуваються хорові конкурси імені Леонтовича, які призвели до сприяння ренесансу хорової справи в Україні. 2002 року вийшла книжка Завальнюка «Микола Леонтович», де найбільш повну і у відповідності з історичною правдою подано матеріали і документи з життя і творчості композитора. До 125-річчя від дня народження автора «Щедрика» відкрито меморіальну дошку на стіні колишньої духовної семінарії у Кам'янці-Подільську, де вчився Микола Дмитрович. Життя композитора Миколи Дмитровича Леонтовича заповідало скластись за досить типовою схемою буття пересічної людини, нічим не відділяючи майбутнього генія української музики з навколишнього середовища. Перша доповідь нашої конференції, власне, і присвячена дитинству, навчанню, родині Леонтовичів і його першим творчим кроком. Доповідач Вероніка Фель. Народився він 13 грудня 1877 року у присілку Монастирьок біля села Селивинці Владиславського повіту, що на Поділлі, у багатодітній сім'ї священника Дмитра Феофановича Леонтовича. Микола змалку виявив потяг до народної пісні й співу, чому сприяли й музично освічені батьки. Особливо відчутний вплив на первістка Миколку мала мати Марія Йосипівна. Він і зовні був подібний на неї рисами обличчя та променистими ясними очима, в яких світилась радість і лагідність душі. Швидко промайнули дитячі роки у селі Шершні, біля Тиврова, і хлопця після року занять у підготовчому класі Немирівської гімназії за традицією священницьких родин Поділля віддали до Шаргородського початкового духовного училища. Наступний етап у житті майбутнього священника, яким хотіли бачити його батьки, був пов'язаний з Кам'янець-Подільською духовною семінарією. У цьому відомому на Поділлі учбовому закладі вчилися і дід, і батько Леонтовича, а пізніше молодший брат Олександр. Та роки семінарського навчання стали поворотними для Леонтовича у виборі власного шляху. Активне культурне життя центрального міста Подільської губернії, концерти, вистави, навіть опера, на яких, хоча й не так часто, як хотілося, але бував молодий Микола. Участь у семінарському хорі, а після 3-го курсу у новоствореному струнному оркестрі, опанування різними музичними інструментами, скрипка, флейта, фізгармонія поступово формують у нього бажання серйозно зайнятися музикою. Під час канікул, наїжджаючи до рідної домівки, молодий музика починає записувати зразки подільського фольклору, які пізніше ляжуть в основу його власних композицій. У семінарські роки з'являються його перші обробки «Ой за гори кам'яної», «Ой піду в ліс по дрова», «Мала мати одну дочку» та інші. Він працює з хором і оркестром семінарії вже як диригент. Під його регентською рукою звучать твори Бортнянського, Березовського, Архангельського. Семінарський вчитель з музики Богданов індивідуально займається з талановитим учнем музично-теоретичними науками, гармонією, поліфонією та контрапунктом. Щоправда, з інших дисциплін, окрім музики, успіхи були досить скромними. А у 1899 році, коли в семінарії, як і в інших учбових закладах тодішньої Російської імперії, широко відзначали 100-річчя від дня народження Пушкіна, його товариші написали на спільній
Друзі подарували йому й клавір опери «Черевички» Чайковського, на авантитулі якого читаємо майбутньому славному композиторові, незабутньому регенторі від хору співаків. Власну самостійну біографію Леонтович почав з порушення сімейної традиції. Він вирішив стати сільським учителем. Можливо, його вабила мрія продовжити професійну музичну освіту, проте фінансові можливості не дозволяли такої розкоші. Лишалося одне – працювати, займатися самоосвітою, по можливості зрідка консультуватися з відомими музикантами-професіоналами. Зрештою, проблеми з отриманням професійної музичної освіти у повному консерваторському обсязі з тих же самих причин мав і Лисенко. Питання педагогічної освіти і діяльності Леонтовича і його становлення як музиканта висвітлить доповідач Юліана Бабій. З осені 1899 року Микола Леонтович вчитель співів та арифметики Чуківської двокласної школи. Він організовує по школі хор і невеличкий оркестр, які виконують популярні на той час твори російських та європейських композиторів, власні композиції молодого вчителя. У Чукові Микола Леонтович укладає свою першу збірку пісень з Полісся, яка так і залишилася в рукописі. Чи то від скромності автора, чи то через проблеми з друком. Отож, першим друкованим виданням стала друга збірка пісень з Полісся, Київ, 1903 рік, присвячена Миколі Лисенку. Ще перед друком Микола Леонтович наважився надіслати свої обробки пісень Миколі Лисенкові з метою почути думку визнаного українського митця про початкові спроби подільського музики. Зберігся фрагмент листа відповіді Миколи Лисенка. Пригадуючи собі вашу збірку пісень, я був дуже зрадований, знайшовши у їй самостійні ходи, рух голосів, а не підкладання інтервалів задля гармонійної площі. А у дні святкування свого 35-літнього творчого ювілею Микола Лисенко за спогадом Миколи Павловського сумом скаржився на пустку в українській музиці, але з захопленням говорив про народнього вчителя з Поділля Миколи Леонтовича, що дуже серйозно ставиться до музики. Студіює дуже старанно контрапункт і в своїх аранжировках народних пісень виявляє оригінальний яскравий хист. І з цього вчителя будуть люди. Однак, хоч до збірки й увійшли такі вдалі обробки, як «Гаю-гаю, зелену змаю», «О час поради курення» та інші, сам автор був незадоволений нею, вважаючи недосконалим музичне вирішення хорової партитури та запис словесно текстового ряду. Микола Леонтович поступово схопив увесь тираж 300 примірників, і, як сам жартома казав, пускав у Дніпро. 1901 року Леонтович вчитель церковного співу, чистописання у Тирківському духовному училищі. У Тиркові відбулося знайомство Миколи Дмитровича з чарівною й освіченою дівчиною Клавдією Фарапотівною Жовтківою, сестрою дружини Наливанського Олега Леонтовича, що переросло у глибоке почуття, завершилося шлюбом 22 березня 1902 року. Турбота про матеріальне забезпечення власної сім'ї змушує Леонтовича шукати нову роботу. І 1902 року він переїздить до Вінниці вчителювати у церковно-приходській школі. Тут він теж організовує хор і згодом невеличкий духовий оркестр. Множиться його творчий доробок. Молодий композитор відчуває настійну потребу в підвищенні свого музично-професійного рівня. І в 1903-1904 роках, під час шкільних канікул, приїжджає до північної столиці, де слухає лекції у Петербурзькій придворній капелі. Цей давній урбовий заклад пов'язаний з іменами Бохняцького, Березовського, Глінки. Після відкриття консерваторій у Петербурзі та Москві дещо пригас у своїй славі на початок ХХ століття. Але все, що стосувалося хорової справи, хорового виконавства і практики хорового письма, було довершено. Тож заняття з відомими спеціалістами Бахманціним, теорія музики, гармонія, поліфонія та Позиревський хорове виконавство стали вельми корисними для музики з Поділля. Він успішно складає іспити і 22 квітня 1904 року отримує свідоцтво на звання регента церковних хорів. Однак Леонтович не мріяв про кар'єру церковного регента,
а отримання свідоцтва сприймав як офіційний документ, що підтверджував його спеціальну музичну освіту. Повертаючись після іспитів з Петербурга додому, він познайомився з поезією залізничником, який обмовився про можливість працювати у місті Гришині на Донеччині, тоді Катеринославщині. На новий учбовий 1904 рік сім'я Леонтовичів вже жила у станційному містечку Гришині. Микола Дмитрович вчитель співів у залізничній школі. Він одразу організував хор, до якого увійшли школярі та більш старші за віком. Створив невеличкий оркестр, котрий акомпанував солістам, підготував репертуар, що складався з поширених на той час творів Лисенка, Ніщинського, Коцюбинського, обробок російських, польських, вірменських, єврейських пісень. Хор успішно виступав з концертами по навколишніх містечках і селах, а його керівник заслужив повагу і любов оточуючих. Особливо близько заприятелював Леонтович з молодими вчителями Денегою та Довгобором, які у 1905 році очолили Гришинську бойову дружину, вирушили на підтримку повсталим гірникам Горлівки. Хор Леонтовича поважав Гришинську дружину співом революційних пісень. Та повстанці були розбиті. Загинули Денега та Довгоба. Почалися арешти революціонерів та їх співчуванців. У Леонтовичах зробили обшук. Повернення до любого краю було благословенним для Миколи Леонтовича. Адже тут йому найкраще працювалося. Тут на думку спливали чудові образи і мелодії в усьому їх розмаїтті. Із працею все влаштувалося. Він став учителем співів у Тульчинській жіночій єпархіальній школі, де навчалися доньки подільських священників, які всюди упритих хор, у репертуарі якого були твори російських композиторів – Глінки, Ростовського, Чайковського та українських – Лисенка, Систенка, Ніщинського. Їх партитурі довелося Миколі Дмитровичу спеціально опрацьовувати для жіночого складу. Ці хорові обробки окремих зразків над річкою Бережком, віддалені мап, ой у полі та туман дивно. Гостро відчуваючи потребу у осягненні своєї музичної освіти, саме композиторського спрямування, Леонтович влітку 1908 року їде до Москви, аби домовитись про консультації у відомих професорів консерваторії. Він звернувся до Татнєєва, учня Чайковського, який у свою чергу порекомендував Леонтовичу займатися зі своїм учнем Яворським, відомим вченим теоретиком, проказним тенором поліфонії, автором знаменитої на початку ХХ століття ладової теорії на основі тетрахордових угрупувань. Сьогодні ми це називаємо практикою заочного навчання. Саме так впродовж 12 років Микола Дмитрович брав лекції у Яворського, їжджаючи спочатку до Москви, а з 1916 року до Києва, куди той переїхав. Болеслав Леопольдович Яворський був старшим від учня лише на півроку, а між ними утворився глибокий духовний зв'язок і щира сердечна прихильність. Хоча б відомо, ці взаємини не вилилися у дружньо-приятельські стосунки товаришів-ровесників, а зберігалися на достойній відстані вчитель-учень. Думаю, тут звичайну роль зіграло шанобливе ставлення скромного народного учителя з Поділля до видатного фахівця. Важливою віхою у житті Леонтовича була зустріч з Кирилом Стеценком, а також київський період творчості. Слово надається наступному доповідачу Богдані Боєчко. А от знайомство з Кирилом Стеценком переросло у найщирішу товариську дружбу. Улюблений талановитий учень Миколи Лисенка був близький Леонтовичу думками про розвій української культури, об'єднували їх і творчі пошуки новаторських шляхів, обробки народнопісенних джерел, прагнення творити нові зразки духовної музики, ґрунтованої на національному мелесі і традиціях українського багатоголосся. За дружньої підтримки і наполяганням Кирила Стеценка Микола Дмитрович наважується дати свої обробки для виконання університетським хором під орудою Олександра Кошиця у Києві. Справжнім потрясінням для київської громади стало прем'єрне виконання на Різдво 1916 року Щедрика обробці Миколи Леонтовича. Ця хорова мініатюра одразу зробила відомим ім'я Леонтовича серед українських шанувальників музики, породила надзвичайне зацікавлення до його доробку взагалі. Щедрик став могутнім імпульсом визнання харизми митця Зеленого Поділля для всієї України.
Розкрилися нові творчі горизонти, пісні, віяли веденьки, окрилені музичні генії, композитори надали нової сцени для творчості. Кирило Стеценко висловився, що він ніби різьбяр у музиці, що творить найтонші музичні вартості, неначе мережевий шов. Його техніка настільки ажурна, ніби тонка різьба із золота, прикрашена самоцвітним камінням. Леонтович бере невелику річ і так вичеканий, що просто диву даєшся. Маленьку простеньку мелодію він розгорне на широку картину з безлічю найрізноманітніших фарб. Визнання Миколи Леонтовича виявилось трагічним чином пов'язаним з історичною долею України початку ХХ століття. Після проголошення Україною незалежності 1918 року активно формується нова національна культурна політика, до участі в якій залучають найбільш суспільно свідомі діячі. 1919 року Микола Леонтовича запрошують до Києва викладати у новоствореному музичному драматичному інституті імені Миколи Лисенка та в Народній консерваторії. З дружиною і 2 доньками він переїздить до столиці. Планується видання його хорових обробок. Як інспектор музичного відділу Народного комісаріату освіти він опікується першим державним українським оркестром Національною хоровою капелою. Читає лекції по школах та гімназіях, укладає педагогічні посібники, нотна грамота та підручники навчання в народних школах. Запалом поринає у нові дослідження експерименти з проблем співвідношення кольору музики. У Києві композитор наважується розширити звичні для нього жанрові межі, звертаючись до цілком оригінальних авторських творів. Так народжуються відомі хори «Льодолом» та «Літні тони» на слова Чупринки, «Легенда» на слова Воронова та «Моя пісня» на слова Білолобського. Замислив він написати оперу за сюжетом казки Грінченка «Русалчин Великий». Та наступ денікінців на Київ зірвав усі плани композитора. У листопаді 1919 року, як і більшість діячів українських урядових установ, він полишає Київ і знов повертається до Тульчина, куди ще раніше, втікаючи від нужденного столичного життя, перебралася дружина з доньками. Думалося, що тут вдасться продовжити активне творче життя, написати оперу, створити гарний хор. Однак єпархіальне училище було ліквідоване, довелося вчителювати у трудовій школі. Зелене Поділля та Бутівна ще з козацьких часів Братславщина з її центром у Тульчині відмовилися прийняти ідеї пролетарської революції, які на вагнетних гвинтівок принесли сюди на початку 1920 року російські більшовицькі загони. За декретом Раднаркому Поділля з зеленого перетворилась на червоне. Тисячі людей було розстріляно, ще тисячі було заслано до північних архангельських концтаборів. Списки розстріляних і засланих друкувались тогочасній місцевій пресі на останній сторінці. З Петрограда і Москви на Поділля посунули вагони з революційними залізними дивізіями. Революційні трибунали через день виносили смертельні вироки подільським юнакам, які тисячами тікали від служби у Червоній армії. Навіть школярів, які до Шевченкових днів поставили на заранську долю, розстріляли як націоналістів. 23 січня 1921 року Микола Леонтович був у Марківці, куди приїхав ще на початку січня відвідати батька, сільського священника отця Дмитрія. Увечері того дня на подвір'я господи заїхала підвода з 2 незнайомцями. Один з них був фурман Федір Грабчак з Кіблича, а у другий незнана в тих краях людина у шкірянці й обрізом через плече. Останній показав господареві виписане на сірому цупкому папері посвідчення уповноваженого Вінницької ЧК на ім'я Афанасія Гріщенка з безліччю печаток. Попросилися переночувати. Гріщенка поклали в одній кімнаті з Миколою Леонтовичем. На світанку пролунав постріл. Микола Дмитрович вмер на батьківських руках, стікаючи кров'ю. Текст рапорту, що розкриває ім'я вбивці композитора, було оприлюднено лише у 1990-х роках. Рапорт. Ночь на 23 января агент Уищека Грищенко выстрелом из винтовки убил сына священника села Марковки Кубрижской волости Николая Леонтовича, 43 лет, у которого Грищенко ночевал, и 26 января Грищенко, скрывавшийся в городе Теплики, при преследовании его чинами милиции, выстрелил из винтовки в живот милиционера Твердохлеба, начальник уездной советской милиции. Найдетальніші відомості про ту трагедію стали відомі завдяки 2 рідкісним документам, які віднайшла завідувачка відділу обласного краєзнавчого музею Лариса Семенко.
Після багатьох років збирання матеріалів до музею та поповнення його фондів туди потрапив товстий щоденник відомого українського письменника Степана Васильченка. Там згадувалося про одного з найближчих друзів Леонтовича, Гната Яструбецького, оскільки він записав детальну розповідь батька Леонтовича про вбивство композитора. Саме Гнат Васильович зібрав найбільше матеріалів про життя і творчість Леонтовича, написавши його біографію, а в своєму щоденнику повідав про ту жахливу ніч у Марківці. Це була вельми важка і небезпечна подорож, написав він у своєму щоденнику. Найперше дослідник поїхав у село Марківку, нині Теплицького району, до батька композитора. Хотів з перших уст довідатися, що ж трапилось у той січневий день з його сином. Ось як описує про це дослідник. У суботу, 9 січня 1921 року, Микола Леонтович був у Тульчині. На прохання сестри Вікторії він поклав на ноти заповідь Шевченка. Під вечір, у той же день, він приїхав кіньми у Марківку до батька. Ще не встигли обмінятися новинами, як на подвір'я в'їхала підвода. Була 6 година вечора по сонцю. До хати зайшов молодий, 22-23 років середнього зросту чоловік. Темний блондин, без вусів і бороди. Руки мав холені, з довгими пальцями, гарно вбраний, пальто з овечим коміром, на голові кепка, розмова російська солдатська. Попросився переночувати. Якби ж Леонтовичі знали, що дають нічліг вбивці. Прибулий казав, що в Марківці має багато діл, що він чекіст, інформатор, проводить боротьбу з місцевим бандитизмом. Пропонував роздивитися документами з печатками Гайсинської ЧК. Особливо пропонував це зробити Миколі Дмитровичу, а документів була гора. Леонтович роздивився їх і, повертаючи власникові, сказав: «З такими документами небезпечно буде ночувати». Непроханий гість назвав себе на прізвище Гріщенко. Як був зазначений він у документах, ніхто не відає, бо Микола Дмитрович єдиний, хто роздивлявся документи, нікому нічого не говорив з цього приводу. Звук пострілу розбудив отця. Була 7:30 ранку. На ліжку під вікном сидів напівзігнутим Леонтович і зляканим голосом допитувався: «Що це? Вибух?» Промовивши ці слова, впав на подушку. Над його ліжком стояв Гріщенко. Він був босий, в одній білизні. В руках тримав зброю, викидаючи стріляну гільзу. Дома ще були сестра композитора Вікторія і донька Галина. Їм, як і батькові композитора, незваний гість пов'язував руки. Він одягнув на себе напівкожушок, який носив батько Леонтовича. Лаявся брудними словами, вимагав грошей. На очах у всіх витрушував все з гаманця Миколи Дмитровича. Забрав 5 тисяч карбованців різною валютою. Все поперекидав у будинку, шукав речі і з речами вийшов. У цей час Леонтович лежав нерухомо з розплющеними очима. На ліжку і на підлозі була калюжа крові. На крик пана отця прибіг учитель, інші люди. Вони розв'язали руки Леонтовичем, наклали пов'язку на рану потерпілого. Рана була з правого боку, рвана рана. Леонтович ще встиг сказати: «Тату, я помираю». Була 8 година ранку, неділя 10 січня 1921 року. Коли приїхав лікар, Леонтович був уже мертвий. 12 січня, коли ховали композитора, у Марківці мала дуже сильна завірюха. Хронологія технологій спотворення викривлення фактів комуністичним режимом щодо смерті Миколи Леонтовича. Як тільки округа Теплика провідала про загибель від рук чекіста їх земляка, відомого композитора Миколи Леонтовича, місцевим органам довелося, аби стримати хвилю гніву, видумати версію вбивства на побутовому ґрунті заїжджих білогвардійців. Та це не стало панацеєю. Інформація про ганебний злочин докотилася до Києва, де Леонтович мав багато друзів та прихильників, особливо в колі інтелігенції. Тому нагально було відкомандировано з Києва до Марківки одного з товаришів Миколи Гната Яструбецького, який на той час працював заступником завідуючого політвідділом одного з київських видавництв. Поїхавши на місце трагедії з мандатами Київської ЧК і комітету, він провів там 4 місяці, з лютого по травень, а по приїзду зробив доповідь «Товариство вшанування пам'яті Миколи Леонтовича». Яструбецький наводить прізвища свідків, розповіді композиторових сестри Вікторії та дочки Галини. Той виклад був зроблений по свіжих слідах, надзвичайно докладний, але частину фактів було упущено, завдяки чому в офіційних колах поширили інформацію про вбивство Леонтовича переодягненим петлюрівцем. Опісля першої хвилі фальсифікації в Україні почалися часи розкуркулення, голодомору та великого терору. Все це мало би стерти з пам'яті селян той ганебний випадок, та суспільна пам'ять не далася так просто.
У воєнні часи частина матеріалів та спогадів свідків так і потрапили за кордони СРСР, а надзвичайна популярність пісні «Щедрик-ведрик» призвела до ґрунтовних досліджень творчості і життя її автора. Багато науковців, діаспорян та навіть американських дослідників і журналістів прийнялися долею цього талановитого композитора і знову виплили на світ Божий факти та спомини щодо знищення Леонтовича чекістськими структурами. Тому радянській владі довелося вдаватися до різних методів, аби віднайти хоча б вже більш нейтральні факти. Чергова хвиля спотворень виплеснулася після публікації в діаспорних колах спогадів композитора, хорового диригента, публіциста, духовного діяча Тележинського Михайла Теодоровича, яких напряму йшло звинувачення тодішньої влади в утисках талановитого композитора з наступним його вбивством. Оскільки розголосу не вдалося уникнути, українській владній машині було доручено вибудувати систему спростувань. Нею зайнявся відповідальний секретар Міністерства внутрішніх справ УРСР Павличенко Іван Харитонович, який з 1962 року став міністром внутрішніх справ УРСР аж до 1982 року. Саме з-під пера цього письменника-міністра почали виходити справи родичів Леонтовича, в яких по мішку серданим убивства поширювалася розлога інформація щодо петлюрівсько-розбійницького світу в справі Леонтовича. Будучи на найвищих щаблях репресивно-каральної машини, письменнику Гловченку, як куратору справи композитора Леонтовича, вдалося приховати багато фактів і затвердити офіційною версією вбивства Петлюрівської розбійний напад. Але з припиненням існування СРСР громадськості відкрилося чимало прихованих сторінок історії, і як наслідок вдалося віднайти й оприлюднити факти зумисного вбивства органами ВЧК талановитого українського композитора Миколи Леонтовича. Питання виникнення товариства імені Леонтовича висвітлив доповідач Микола Максим. Микола Дмитрович був доброзичливою, лагідною, тихою, скромною людиною. Він не був будівним борцем, а був будівничим. Та це, мабуть, ще небезпечніше для всіляких диктатур, аніж відкритий геть. Таких тихих і лагідних убивають, думаючи, що задувши свічку життя, руйнують зведені ними храми. Розраховували цинічно просто. Талант – незамінний духовний скарб нації. Не стане його, обірветься та духотворча праця, яку він здійснює для блага свого краю. Смерть Миколи Дмитровича на 44-му році життя була незбагненною і непередбачуваною для української громади. Можливо, ота нескінченна вервичка вбивств, що тяглася аж з 1917 року, Іван Стешенко, Лев Семеренко, Олександр Мурашко, Георгій Нарбут, Володимир Науменко, Георгій Чупринка, Василь Чумак притупили інтуїтивну здатність людей передбачувати трагічні події. Та вбивство Миколи Леонтовича збурило свідоме українське суспільство. 1 лютого 1921 року у Києві зібралась велика громада діячів культури, професори і студенти Київського музично-драматичного інституту імені Лисенка, щоб, як годиться за християнським звичаєм, відзначити 9 днів по смерті митця. Не швидкоруч, але з великою відповідальністю організували концерт з творів Леонтовича, а в рідному Тульчині хор Леонтовича вперше виконав обробку народної пісні «Смерть». І, як свідчить Юрма, під час виконання її повнісінька зала істерично ридала. У Києві ж по концерті впорядили комітет пам'яті Леонтовича, який очолив Кирило Стеценко. Через рік його було перейменовано на Всеукраїнське музичне товариство імені Леонтовича. З глибокою шаною називаємо сьогодні імена тих, хто були серед засновників комітету. Це його фундатор, видатний композитор Кирило Стеценко, що зовсім ненадовго пережив свого друга Леонтовича. Перший голова комітету, художник і поет Юрій Михайлів, заступник голови композитора Козицький, вчений фольклорист Семен Квітка, чоловік Лесі Українки, мистецтвознавець, фольклорист і філологи Ревуцький, композитори, хорові диригенти, відомі музиканти Степовий, Вериківський, Верьовка, Попадич, Демуцький, Верховинець, Яворський, вчитель Миколи Леонтовича, Лятошинський, Блуменфельд, Городовенко, перший керівник думки, письменник, бандурист і актор Хоткевич, Гайда, Дурдуківський,
поети Тичина та Поліщук, новатори театральної справи Курбас, актор Садовський, президент Української академії мистецтв Борачев, видатний вчений, історик культури Єфремов, історик мистецтва Щербаківський, товариш Леонтовича ще з семінарських років Васильченко. До складу комітету, як почесні члени, були введені рідні Миколи Дмитровича, батько, дружина композитора, його сестри. Товариство Леонтовича проіснувало до лютого 1928 року. Його хронологія найбільш чітко окреслює активну творчу потужність доби українського відродження, початку ХХ століття. А кінцеві дати особистого життя більшості його засновників та й подальших членів засвідчують трагічну долю кращих представників того натхненного часу. Та проміння духовного злету не могли здолати ніякі репресення і заслання. Навіть в останні дні життя у далекому холодному Котласі, в одному з Голагів, перший голова товариства Сергій Михайлів написав: «Як хотілося пірнуть в життя потоки і гукнути «Слава переможно праці!» Хотілося в повітря праці, щоб, задихаючись, творити для всіх, для нас. Та хтось позастрив нам у дивному палаці і погасив цей творчий наш екстаз. Мене заслали, сам не знаю за що, за Україну, що є син її». Кожен етнос, кожна нація відрізняється у світі своїми особливими ментальними рисами, найяскравіше втіленими у самобутніх, унікально неповторних матеріальних витворах духу. Для України, думається, це насамперед три домінанти – писанка, вишиванка і пісня. В оцих ознаках нас легко впізнати у загальнолюдській сім'ї. Якщо виокремити таке поняття, як пісня, то попри всі нечисленні скарби нашого фольклору, які ми сьогодні тільки не почали по-справжньому нести у світ людям інших культур, вона займає найважливіше місце у житті. Слово надається наступному доповідачеві Соломії Чопик, яка розкриє питання педагогічної діяльності Миколи Леонтовича. Початок ХХ століття ознаменував нові шляхи в українському вчителюванні, яке перейшло від полисацько-релігійного до народницько-українського спрямування, а Микола Леонтович зміг на цій педагогічній ниві проявити свій талант. Леонтовичу, як і багатьом тогочасним українським композиторам, Миколі Лисенку, Кирилу Стеценку, Якову Світовому притаманне було поєднання творчої, педагогічної і виконавської діяльності. Понад 20 років Микола Леонтович віддав роботі вчителя співів у школах різних міст – Тиврова, Вінниці, Гришиного, нині Покровська, Тульчина та Києва. Як композитор він був ще й добре обізнаний зі станом викладання співів у школах, з художнім рівнем учнівських хорів. Чимало своїх сил він віддавав педагогічній праці на учительській семінарії, музично-драматичному інституті імені Миколи Лисенка та на диригентських і театральних курсах. А ще на курсах працівників дошкільного виховання чи навіть у робітничих гуртках і школах. Саме в музично-драматичному інституті імені Миколи Лисенка і на диригентських курсах Леонтович викладав хоровий спів, основи техніки диригування, теорію музики і контрапункт. Проводячи свої виклади, він часто знайомив хористів зі своїми піснями «Дозволь мені мати», «Ой там за горою», «Дударик», виявляючи у них чудове уміння за доволі короткий час охопити хоровий твір загалом і створити повноцінне враження про цю композицію. Як викладач музично-теоретичних предметів, зокрема контрапункту, композитор був послідовником методологічних принципів свого вчителя Болеслава Яворського, автора теорії ладового ритму, яка була в ті часи досить поширеною. А на курсах дошкільного виховання він проявив себе як досвідчений практик-методист. Тримаючи струнку послідовність, він застосовував свої методи вивчення пісень дітьми, пропонуючи їм спочатку прості, а згодом складніші пісенні зразки, і звертав особливу увагу на складові частини самої пісні – мотив, фразу, речення, період, куплет. У процесі співу дитини він враховував та розвивав почуття ритму у неї, використовуючи при цьому відбивання ритмічного пульсу руками, ногою, пальцями. Леонтович комбінував різні позиції співу, пропонуючи спів сидячи і стоячи, спів окремими групами, а потім усіх разом. І що найголовніше,
завжди вважав за необхідне вдаватися до музично-слухової наочності, зокрема співу самого вчителя. Великого значення Микола Леонтович надавав дикції виконавця, співацькому диханню, застерігаючи від надто сильного форсованого звуку, обстоюючи тихий або голосний спів і відповідне його застосування у виконанні пісень. А щодо вибору пісень, Леонтович орієнтує вчителів співів на пісні канонічного складу, вважаючи, що їх засвоєння створює ґрунт для двоголосного співу. Досвід своєї педагогічної роботи Микола Леонтович узагальнює у навчальному посібнику для загальноосвітніх шкіл України, нотна грамота, підручник для навчання співів у народних школах, Київ 1920 рік, який в наші часи вивчається музично-педагогічною наукою і експериментально впроваджується в ряді середніх шкіл. Заслуговує на увагу пам'ятна книжка Миколи Леонтовича 1919 рік, в якій знаходимо важливі для характеристики особистості митця записи про необхідність дослідження народної пісні. Проводячи нашу конференцію, неможливо не згадати такий аспект, як композиторська діяльність Леонтовича. Тому наступні доповідачі висвітлять це питання у своїх доповідях. До слова запрошується Володимира Пасіка. В музичному побуті України завжди надзвичайно широко культивувався хоровий спів. Хори професіонального типу, хори самодіяльні і просто гуртовий спів. Звичайне явище українського музичного життя. Основним джерелом для хорового твору завжди була українська народна пісня, яка стала об'єктом художньої обробки професіоналів-композиторів. В атмосфері народної пісні відточилась і творчість Миколи Леонтовича. Основу музичної спадщини Леонтовича складають хорові мініатюри, обробки українських народних пісень, які донині є неперевершеними і виконуються усіма українськими хорами в Україні і діаспорі. Це позначені великим талантом композитора перлини народного мелосу – Щедрик, Козака несуть, Дударик, із-за гори сніжок летить, Жемчичок-бренчичок, Гаю-гаю, зелень розмаю та багато інших. На основі українських народних мелодій Леонтович створював цілком оригінальні самобутні хорові композиції, всебічно художньо переосмисливши їх, надавши їм неповторного звучання. Леонтович був одним серед перших українських майстрів музики, які по-новому інтерпретували фольклор, використовуючи музичні надбання європейської хорової музичної культури. Водночас почерк Леонтовича вирізняється з-поміж інших граничною гнучкістю і природністю руху голосів, ювелірною шліфовкою деталей. Леонтович вдало використав традиції імпровізаційності, творчості українських кобзарів, які на кожному нову строфу тексту пісні інтерпретували по-новому. Леонтович застосовував темброву варіантність виконання народних рапсодій у своїх обробках, надаючи хору можливість розкрити велике розмаїття гармонії контрапункту, послідовно втілюючи в своїх обробках ідею гармонізації, поліфонічності. Леонтович, маючи глибоку різновічну музичну освіту, широко використав музичні найкращі досягнення світової хорової техніки. Тематика хорових мініатюр композитора надзвичайно різноманітна. Це обрядові, церковні, історичні, чумацькі, жартівливі, ігрові пісні, танцювальні. Одна з яких – це українська народна пісня «Ой ти знав». Це жартівлива пісня про молоду дівчину, яка не хотіла працювати, але ж весело жити. Хорова обробка написана для виконання солістом і хором у швидкому темпі, а ритмічна група в 8 і 2/16, яка зустрічається у кожному голосі, надає цілому твору легкості, танцювальності. Цей твір – жартівлива замальовка українського побуту, роззвучить у виконанні учнів старших класів. Ой, та знову на що брав міщаночку з міста. Я не їла, не їстиму гречаного тіста. Я не їла, не їстиму гречаного тіста. Ой, ти знову на що брав мене невеличку. Мене мати годувала, як перепеличку. Мене мати годувала, як перепеличку.
Наступне питання нашої конференції продовжить Лариса Гавкалюк. Одне з центральних місць у творчості Леонтовича посідають хори на побутові теми. Це, зокрема, «Ой у лісі при дорозі», «Ой темна яка невидна ніченька», «Мала мати одну дочку», «Ой із-за гори кам'яної». Вони характерні динамічним розгортанням сюжету, активною драматизацією подій та образів. Зірцем такого високого драматичного піднесення може служити народна пісня «Пряла», в якій Леонтович досяг рівня трагічної балади. Важкій жіночій долі присвячено хор «Пряля». Молода жінка відчуває неприязнь і навіть ворожість свекра. І свекруха, і свекр – злі люди, які постійно докоряють їй, не бачачи, як вона тяжко працює. Тільки чоловік жаліє її, зігріває теплим словом. Народна мелодія відтворює лише один образ – образ невістки, перевтомленої працею, яка ледь не засинає за прилінням. Мелодію витримано в мінорних журливих тонах. Індивідуалізація образного змісту пісні, психологічна гелевина, риси нові для жанру обробок народних пісень, створених до Леонтовича. Композитор постійно шукав нових засобів музичної виразності, нової музичної форми. Використовуючи специфічне звучання окремих голосів та цілих хорових груп, застосовуючи різні хорові звукові ефекти, наприклад, спів з закритим ротом. Леонтович надзвичайно тонко розумів народну душу і вмів талановито передати характер пісні. Його обробки і народних пісень ні в якій мірі не можна назвати обробками. Це самостійні, художні твори, для яких музика народної пісні дає лише певний ґрунт. Кожен з них – окремий твір, окремий зразок, оригінальна музична форма. Такою є хорова обробка української народної пісні «Грицю, Грицю, до роботи».
ковзані чоботи, Грицю, Грицю до теля, Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю молотити, Гриць не здужає робити. Грицю, Грицю рубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю роби хліб, кахи, кахи, щось окрив. Грицю, Грицю, іди їсти. Ой, чекайте, де б мені сісти. Уявімо собі картину. Зима, все навколо біліє, під ногами скрипить від морозу сніг, а під вікнами чути веселий, дзвінкий, дитячий спів. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрику, ведрику, дайте вареника, грудочку кашки, кільця ковбаски. А ще й вареничку, а ще й паляничку, а ще на дохід паляницю і хліб. Решетові вса, а зверху ковбаса. Щедрий вечір, добрий вечір. Всі українські діти з нетерпінням чекають зими, з нетерпінням чекають зимових свят, щоб колядувати, щедрувати, прославляти Бога. Так колись і малий Миколка, будучи ще зовсім маленьким хлопчиком, теж ходив щедрувати. І в пам'ять йому врізалася ця щедрівка. І як годиться кожному щедрівникову, звичайно, наші щедрівники теж получать солодощі. Ми їх привітаємо обласками. А ми продовжимо нашу конференцію темою, власне, хорового твору, хорової обробки української народної пісні «Щедрик», яка принесла світову славу тому композитору. Українцям-полянам народна поспівка з 3 нот у межах 1,5 тону була відома спокон віку. Ще у прадавні язичницькі часи нею оживився містичний дух далеких пращурів. Але світлий геній Леонтовича окрилив цей мотив, дав йому новий злет, зробив його надбанням усієї планети. В хоровій обробці «Щедрик» органічно поєднані прийоми народного багатоголосся із досягненнями класичної поліфонії. І кожен голос відіграє в цілому самостійну виражальну роль, відтворюючи найтонші зміни настрою в пісні, подаючи кожен художній образ у граничному завершенні. Якби по-іншому склалась історія української першодержавності, то, можливо, цей твір довго б залишався маловідомим за межами України. Але так склалося, що короткочасне за планами турне хорової капели Олександра Кошиця обернулося гастролями впродовж всього життя. І з ними
пов'язано поширення української пісні поза океаном. Навесні 1919 року з Кам'янця вирушила за кордон українська капела Олександра Кошиця. Кошиць був прихильником творчості Леонтовича, приділяв особливу увагу витонченій обробці хорового виконання його пісень, часом диригуючи зі сльозами на очах. І тим спричинився до популяризації творчості видатного композитора за рубежем. Хор мандрував у багатьох країнах світу, і скрізь виступи капели були тріумфом багатої музичної творчості талановитого українського народу, його митців-композиторів, у сузір'ї яких сяяла невмирущим світлом творчість Леонтовича. Бахом у хоровій музиці називали його у Франції. 5 жовтня 1921 року «Щедро» Леонтовича був вперше презентований на концерті в Карнегі-холі в Нью-Йорку. А в 1936 році Пітер Вільховський, родом з України, який працював на радіо NBC, пише англійську версію до «Щедрика» «Carol of the Bells». Під цією назвою мелодія українського «Щедрика» стала всесвітньо відомою. Під час сезону колядок по всій Америці і в Європі співають по радіо і телебаченню колядки, між котрими обов'язково вставляють у програму як шедевр «Carol of the Bells» Миколи Леонтовича. Микола Леонтович, як ми вже знаємо, народився в сім'ї священника. І та духовність, побожність, яка прививалася з маличку, глибоко засіла в душу маленького хлопчика і проросла у вже зрілому віці його творчості. Духовні твори Леонтовича посідають важливе місце в українській музичній культурі. Тому наступне питання нашої конференції присвячено духовним творам композитора. Доповідач Володимира Кальна. Як людина, що мала духовну освіту, Леонтович пильно стежив за рухом щодо визнання автономії Української православної церкви, який почався у 1918 році і завершився проголошенням автокефалії на Всеукраїнському православному соборі 1921 року. До складу Всеукраїнської православної церковної ради увійшли і Кирило Стеценко та Леонтович. Доробок Миколи Дмитровича, слідом за Кирилом Стеценком та Олександром Кошицем, збагачується новими духовними творами. На Воскресіння Христа, Хваліте ім'я Господнє, Світе тихий, Кант, Через поле широке та багато інших. Кант з італійської кантари, спів. Це багатоголосна пісня, що писалась на релігійний текст. Художній рівень кантів був настільки високий, а популярність в найширших колах настільки значною, що вони відігравали важливу роль у творчості найвідоміших композиторів XVIII століття, а також залишили слід в наступних століттях в духовних композиціях, українських солоспівах та хорах. Їх відлуння помітне в творчості композиторів всіх наступних епох, аж до музики сучасних авторів. Не оминув цей жанр і славетний український композитор Микола Леонтович, гармонізувавши Кант «Через поле широке», в якому славиться Діва Марія та її син Ісус Христос. Цей твір прозвучить у виконанні учнів старших класів, солістка Володимира Пасічна. А через
божественна літургія, який великий скарб внесли українські композитори у розвиток національної духовної культури. Служба Божа, друга поширена назва літургії, посіла вагоме місце у серцях творців української хорової музики. Практично всі композитори впродовж свого життя рано чи пізно з радістю зверталися до цього величезного, величного, духовного ядра мистецької творчості, прослави Господа та зцілення людських душ. Впродовж багатьох століть, долаючи епохи, українську літургію збагачували незбагненною палітрою хорового багатоголосся. Композитори викладали щось нове, надихали один одного любов'ю до божественного співу та прагненням досягти все більшої і більшої досконалості у цій величезній царині хорового мистецтва. Досконало дотримуючись своїх традицій та канонів візантійського обряду, літургія часто під впливом українських композиторів змінювала своє обличчя, наповнювалася християнською славою, смиренністю і на сьогодні постала перед нами у своїй красі і величі. Слухаючи службу Божу та промовляючи молитву під час богослужіння, здається, що окремі голоси хорового звучання заглядають у найвіддаленіші куточки людської душі та заселяють там мир і добро. Слово надається Роксолані Литвиній. Літургія святого Іоанна Златоустого продовжує розвивати лінію літургійного жанру в українському музичному мистецтві та водночас репрезентує авторську самобутність. Композитор, наслідуючи Березовського та Веделя, приніс у жанр особливу ліричність і високу соборність богослужіння. Окрім того, Леонтович знайшов своєрідні форми синтезу культової та прикладної стилістики, надав канонічним текстам яскравої авторської інтерпретації, що зробило літургію оригінальним явищем української духовної музики початку ХХ століття. Перше виконання літургії відбулося у травні 1919 року у Миколаївському соборі і було присвячене заснуванню першої парафії Української автокефальної церкви. Літургія святого Іоанна Златоустого складається з 24 номерів. Як зазначає дослідниця творчості Леонтовича Костюк, з перших частин циклу виникає відчуття тепла і щирості, яке зберігається до кінця літургії. У музиці відчувається і прозора кам'яність, благослови душа моя Господа, і сакральна пустота проповіді у царстві Твоєм, вірою, і містична споглядальність, херовимська пісня, і святкові передзвони від народних сильних та достойних. національного фольклору української пісні панує в частинах літургії Леонтовича. Спостерігаємо, як майстерно
взявши за основу незначні мелодії самолітки, Микола Дмитрович одягає їх у барви багатоголосся та поліфонії. Величезний духовний світ Леонтовича несе слухачу тверду віру у Господа, Ісуса Христа, Сина Божого, і в Духа Святого, і в єдину церкву. Так, у своєму витворі мистецтва вірою, по-філософськи, проводить психологію людського розуму до кульмінаційної точки, початку і кінця. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденного перше всіх віків. Світло від світа Бога, істинного від Бога, істинного рожденного, несотворенно, одноістотно з Отцем, через котро все сталося. Що для нас, людей, і не для нашого спасіння з неба зійшов. І тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. Розп'ятий був за нас при Понтійському Пілаті, страждав і був похований, і воскрес на третій день, як було в Писанні. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однаковий поклін, однакова слава, що говорив через пророків. О єдину свято соборну апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Доторкнувшись до творчості композитора Леонтовича, ми розуміємо,
що українська духовна культура є однією із найбагатших у світі. Український народ з великою вдячністю до Господа може насолоджуватись красою та пишатись багатством національної духовності. Слухаючи твори Леонтовича, ми без сумніву розуміємо, що немає меж обдарованості цієї скромної і водночас талановитої людини, музика якої осяяна молитвою і любов'ю, у музиці якої ми чуємо божественну іскру, поєднання краси і добра, молитви і духовності. Завершуючи нашу конференцію, ми з учасниками виконали один із найважливіших номерів літургії «Хваліти ім'я», тим самим говорячи чи співаючи музикою Леонтовича, що Господь Бог є понад усе. Завершено. Дякуємо за увагу всім. Всього найкращого.